Як я створив коня Коблова? Слухай мою історію, кажу, як було. Мільйонна орда. Вогонь! Ховайся! Там, зліва! Ну ви зрозуміли, нескінченна війна. А потім наснилась вона. Більш ні про що не міг думати. Взяв її, давай на коня. В бурю і шторм! Крізь холодні моря! Вийшли на берег. Нарешті, земля. Хоч англієць, тут я свій. Роблю коньяк, і тепер він твій. Коньяк Коблово, твоя історія.